Привіт, це я, скрипучий сміх, напевно, в останньому випуску. Що тут відбувається? Розкажіть, що тут відбувається. Ми закінчуємо наш похід. Ні, точніше, тут дуже все складно. Тут не можна обійтися без чужої допомоги. Ну, для дівчат це дуже складно. Що тут відбувається? Байдарки розкладаються. Болтик для дівчат це дуже складно. Це наш інструктор, він всім допомагає. Як розкласти байдарку, а це шкура невбитої байдарки. Як її помити? Давай воду. Як її помити? Інструкція. Як її помити? Воду несемо в воду. Вони несуть її в воду. Мам, мотьом, ти займаєшся. Що тут відбувається? Мойка. Що тут відбувається? Тут зміюки наші шкіру спустили. Давид, що тут відбувається? Отмотка назад.